Всім привіт! Мене звати Олеся і я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. В даному відео я разом з вами буду в'язати ось таку от маніжку з пряжі Gazelle Baby Wool XL на дівчинку віком 2-3 роки з обхватом голови 48 см. Ось така маніжечка, в мене подвійна горловина, зв'язана резинкою 1 на 1. Далі я переходжу на лицьову гладь і в'яжу класичний реглан. Регланна лінія по 3 петлі. На початку мого в'язання в мене набір болгарський зачин, і закривала я також імітацією болгарського зачина. В принципі, під такий от край полотна він не закручується і він насправді не дуже об'ємний, дуже гарно лягає по тілу дитини під комбінезон чи під курточку. Для в'язання такої маніжки вам необхідна буде пряжа. В мене це, як я вже сказала, Gazelle Baby Wool XL в 50 грамах 100 метрів. Колір 828, тут 40% акрил, 20% кашмір поліамідного типу та 40% мериносова вовна. Рекомендують спиці 4,5-5. Я ж буду використовувати для резинки спиці 4 мм кубічні, тобто, якщо брати звичайні, це 3,5 мм. А коли буду переходити на вив'язування реглана лицевою гладдю, я візьму спиці на піврозміра більші, тобто візьму 4,5 кубічні, або ж звичайні можете брати 4. Хоча, в принципі, ви можете продовжувати в'язати лицеву гладь таким же самим розміром спиць, як ви в'язали і резинку. Тому, якщо вам цікаво подивитися, як в'яжеться така маніжка, а ще краще зв'язати таку маніжку для своїх дітей або онуків, то приємного перегляду. Я постаралася в цьому відео максимально детально розповісти і показати, що і як я в'язала. Що ж, почнемо з того, що необхідно підготувати для в'язання маніжки. Перше, що вам потрібно, це пряжа. Я буду використовувати ось таку пряжу, це Gazelle Baby Wool XL. Рекомендують використовувати спиці 4,5-5. Я ж буду використовувати кубічні спиці від Knit Pro, це з набору J'adore. У мене ось такий от наборчик є. Це дерев'яні спиці, тут прописаний діаметр 4 мм, але так як це кубічні, ви можете орієнтуватися на звичайні круглі 3,5. Нам такі спиці цього розміру потрібно будуть на вив'язування резинки, а потім, коли ми будемо переходити на лицеву гладь і вив'язувати реглан, можна залишити або ті самі спиці, або взяти на піврозміра більші. Я ж буду брати спиці на піврозміра більші, тобто кубічні 4,5. Далі необхідна буде сантиметрова стрічка, ножиці та голочка. І що я вам ще рекомендую, так це зв'язати зразочок на тих спицях, якими ви будете в'язати. Показую вам свій зразочок, я його перезняла вже на інші спиці, просто для зручності. Зразочок я в'язала резинкою 1 на 1, так як нам необхідно, щоб наша маніжка в своїй горловині, ось тут пролізла через голову дитини. Так от, яка вам ще потрібна мірка для того, щоб визначити кількість петель, це обхват голови. Я буду в'язати на обхват голови 48 см. Я зв'язала ось такий от зразочок. Ви також для того, щоб розрахувати необхідну кількість петель, я вам рекомендую в'язати зразочок. Але ви знаєте, тут така ситуація, що особисто в мене необхідна кількість петель, вона прийшла тільки з досвідом. Проте я вам постараюся під цим відео залишити покликаннячка на відео інших майстринь, де вони розповідають, як правильно визначити і набрати необхідну кількість петель для шапки. Там про шапку, але ж в принципі ми також орієнтуємося на обхват голови, тому я думаю, що ці відео будуть вам корисні. Але розповім вам, в принципі, як я розраховую необхідну кількість петель. Я беру свій зразочок, беру сантиметрову стрічечку, зараз я її ось так вам покладу. Так от, і тепер дивіться, в мене ось тут в моєму зразочку 31 петлі, 2 з яких це кромкові. Тобто я буду рахувати, що в мене тут 29 петель. Я беру свій зразочок і його трішечки розтягую. Я не розтягую його повністю аж отак сильно, щоб полотно повністю розійшлося, але й не беру його повністю в такому складеному вигляді, тому що так резинка навіть не проглядається. Я його ось так от трішечки розтягую, прикладаю до сантиметрової стрічечки, і в мене виходить, що мій зразочок 14 см. І я рахую за пропорцією, я вам туди залишу картинку з складеною пропорцією, що в мене 29 петель міститься в 14 см, і в 1 см в мене виходить 2,07 петлі.
Тепер ці 2,07 я множу на 48 см, так як в мене обхват голови 48, в мене виходить 99,4, і тепер від цієї суми я віднімаю 15%. Нам же ж, насправді, для нашої голови, ну для маніжки, потрібно, щоб цей край лише проліз через голову. Шия в нас значно менша, обхват шиї значно менший за обхват голови. І тому в нас на шиї резинка наша ця 1 на 1, вона буде в такому вигляді, можливо, трішечки натягнута, і воно якраз буде те, що потрібно, а повністю брати без цього, без відняття цих 15 см, я вам не рекомендую, тому що вийде дуже багато полотна на шиї, і, можливо, дитинці буде також незручно. І тому виходить 99,4 мінус 15%, в мене виходить 84 петлі плюс одна петля для замикання в коло. Значить, я буду набирати 85 петель, 84 плюс 1 для замикання в коло. Набирати я буду методом болгарський зачин, так як в мене ось тут на моєму зразочку. І набирати петлі я буду, увага, не на одну спицю, а на 2 спиці. Тому що ось тут, наприклад, в цій маніжці, яку я в'язала, я набирала, вона також зв'язана аналогічно, тут набір болгарський зачин. Я в'язала тут резинку спицями 3 мм і набирала на одну спицю 4 мм. І в мене вийшло цей край, він не настільки еластичний, як еластична моя резинка. І, в принципі, ця маніжка для моєї донечки по шиї, вона сидить нормально, але вона дуже туго пролазить через голову, і їй це не подобається. Тому при розрахунку вже нової маніжки я це враховую. Що ж, давайте тоді з вами будемо приступати. Значить, я для в'язання буду використовувати ось такі от спиці на короткому тросику. Вони виходять довжиною сумарно 40 см, але я зараз буду робити деякий такий лайфхак для того, щоб мені було простіше набирати петлі та в'язати перший ряд. У мене є спиці 3,5 мм на довшому тросику, і я буду робити набір саме на них. А потім при в'язанні вже першого ряду я перейду на свої спиці на короткому тросику. Значить, нагадую, що будемо робити набір методом довгий хвіст, його варіацією болгарський зачин. Вам потрібно відміряти кінчик вільний десь 1,20 м приблизно, для того, щоб вистачило набрати 85 петель. І тепер почнемо з вами набирати. Ниточка, яка йде до моточка, йде ззаду, ниточка, там де цей вільний кінчик, вона йде ближче до нас. І перші 2 петлі ми набираємо, як в звичайному методі довгий хвіст. Набрали, підтягнули. Ось така позиція рук у нас при звичайному наборі. Зараз же ж нам потрібно скинути ниточку з великого пальчика і великий пальчик піддіти з середини, ось так от. І тепер наступну петлю ми набираємо ось таким от чином, підтягуємо. Далі знову нитку беремо, як в звичайному наборі довгий хвіст. Набираємо наступну петлю, підтягуємо. Тепер знову ми нитку з великого пальця скидаємо, отак от з середини. Набираємо тепер з середини і беремо знову тепер, як при звичайному наборі. У вас будуть постійно буде чередуватися зміна нитки на великому пальці. І у вас має виходити ось такий от набір, бачите, з такими перемичками. І, між іншим, потім легко рахувати кількість петель, тому що вони йдуть по 2. Перша петля у вас буде непарна, вона одиничка, і далі всі петлі у вас будуть по 2. І, між іншим, якщо ви набирали і в якийсь момент збилися і не знаєте, як вам набирати наступну петлю, то запам'ятайте, що якщо у вас вже перемичка, бачите, ось тут в мене закриті, наступну петлю я набираю, як в класичному наборі довгий хвіст. І потім для наступної петлі я вже перекидаю пальчик. Бачите? Виходить, що парні петлі ми набираємо, як в звичайному наборі довгий хвіст, а непарну кількість петель ми набираємо, змінивши положення нитки відносно великого пальця. І набираємо так 85 петель, або ж ви набираєте ту кількість петель, яку ви розрахували для свого обхвату голови. Ось, я набрала 85 петель. Що ми робимо далі? Ми виймаємо одну спицю,
виймаємо одну спицю і будемо з'єднувати наше в'язання в коло. Для того, щоб це легше було зробити, ви візьміть, складіть ось так от його навпіл, щоб ніде ваш цей ланцюжок з набраних петель не перекрутився. Десь тут ми витягнемо нашу спицю і перевдягнемо петлі на обидві спиці. Дивіться тут уважно, щоб оцей ваш набірний край, щоб він ніде не перекрутився. Значить, ось наше в'язання. Тепер дивіться, оці нитки наборні, що ми взяли, закиньте їх ось так от наверх, щоб вони були зверху. Ми з вами за допомогою іншої спиці, ну мені так зручніше, я беру першу петлю свою набрану, накидаю на цю спицю, і тепер останню петлю, яку я набирала, я перекидаю через оцю першу. Ниточки підтягую, щоб затягнути її. І тепер ось оцю петлю, яку ми тільки що перекидали першу на останню, на другу спицю, її можна повернути назад, а можна залишити і на тій спиці. Тут, в принципі, без різниці, це за вашим бажанням. Тут ми гарно підтягуємо, щоб затягнулось і об'єдналося в коло. Далі можна залишатися або на цих спицях і в'язати методом Magic Loop, або перейти на спиці з коротким тросиком. Давайте перший рядочок я з вами пров'яжу, покажу, як в'язати методом Magic Loop, а потім я вже перейду на свої спиці з коротким тросиком. Тут дивіться уважно, візьміть той кінчик, не який короткий йде, а зразу візьміть нормальний довший кінчик, того що знаю, що буває, можна почати в'язати коротким і потім тільки це помітити. Я цей короткий закидую всередину, щоб він мені не заважав. І тепер як в'язати методом Magic Loop. Ви залишаєте петлі на спиці, яка ближче до вас. Спиця, яка далі до вас, ви її ось так от берете, витягуєте і сюди собі підставляєте. Далі ми з вами починаємо в'язати резинку 1 на 1. Коли в'яжете, слідкуйте за натягненням вашої нитки. Для того, щоб в мене було постійне натягнення, я свою нитку 2 рази ось так от продягаю через вказівний палець. І таким чином я можу регулювати натяг нитки. І починаємо з вами в'язати, в'яжемо резинку 1 на 1. Я в'яжу бабусиним методом, але враховуючи, що в нас буде в'язання по колу, то резинка не буде така крива, як в нас була на зразочку. Резинка буде виглядати рівно. В'яжемо виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова. Поки в'яжете перший разочок, можете, в принципі, ще разочок перерахувати кількість петель. Власне, коли ви дов'яжете його до кінця, ви зможете перевірити себе, парна у вас кількість петель чи не парна, тому що для резинки 1 на 1 вам необхідна парна кількість петель. Якщо ж ви захочете в'язати резинку 2 на 2, то кількість ваших петель повинна ділитися на 4. Зверніть, будь ласка, на це увагу також. Дивіться, я вже тут дов'язую петлі на оцій моїй першій спиці, яка була ближче до мене. Закінчую я тут лицьовою, ви можете закінчувати будь-яку, все залежить від того, як ви розподілили спиці. Тепер своє в'язання я ось так от перевертаю. Дивіться уважно, щоб у вас оцей кінчик не перекрутився. Тепер оцю спицю я підтягую, вдягаю петлі, які в мене залишилися, на спицю, а цю спицю я витягую. Я їх підтягаю. Я пам'ятаю, що я закінчила лицьовою, ви можете перевернути і подивитися, яка тут петля, якщо ви забули. І продовжую просто далі в'язати виворітня, лицьова, виворітня, лицьова. Так я доходжу до кінця цього ряду, і в кінці цього ряду я проверну ту саму маніпуляцію, що я зробила тільки що. Петлі, які в мене зараз, можна сказати, відпочивають на лісці, я їх вдягну на спицю, а петлі, які я тільки що пров'язала, я зніму. Я зараз дійду до кінця, покажу вам ще раз, як це робиться. Ось я дов'язую свої петлі, в мене залишається 3 петлі, виворітня, лицьова, виворітня, і в мене все сходиться, тому що починала я з лицьової петлі. Тепер знову дивіться, я в'язання ось так от перевертаю. Оці петлі, що в мене зараз на лісці, я протягую, можна з цієї сторони витягувати лісочку, і вдягаю їх на спицю,
ці ж я витягую. І між іншим, для методу Match Club дуже важливо, щоб ваше ось це з'єднання тросика зі спицею було дуже гладке, і петлі проходили без проблем. В мене ж це якісь там дешеві китайські спиці, куплені в Аврорі, і тут з'єднання не дуже гарне. Ось так ми з вами пров'язали перший рядочок, і тепер другий рядочок ми в'яжемо аналогічно по візерунку. Але зараз тепер дивіться, щоб у вас всі петлі були рівними, щоб не було перекручених петель. Так як я в'яжу бабусиним способом, лицьова петля, її права дужка знаходиться спереду. Тобто я пров'язую за цю праву дужку. Для виворітньої сторони її права дужка знаходиться позаду, тому я пров'язую виворітню петлю за задню стінку. Лицьову я пров'язую за передню, виворітню я пров'язую за задню. І в такому випадку мої петлі будуть не перекрученими, а рівними. В залежності від того, яким способом ви в'яжете, слідкуйте, щоб ваші петлі виглядали рівно. І ось так от резинкою 1 на 1 я буду пров'язувати десь орієнтовно 11-12 см. Для того, щоб вона складалася ось так, як в цієї маніжки вдвоє, і гарно закривало шийку. Ви ж можете поміряти приблизно бажану довжину на вашому малюку. Я в'яжу цю маніжку для донечки, її вік зараз 2 рочки. Я думаю, що для віку 2-3 роки така довжина буде достатня. Якщо ви в'яжете маніжку на дитину трошечки старшу, то, можливо, потрібно пров'язати буде там десь 13 см. Але якщо у вас є можливість, то я рекомендую поміряти по дитині. Тому продовжуємо в'язати резинку 1 на 1 на необхідну довжину, а з вами вже зустрінемося, коли ми будемо розподіляти наші петлі на реглан. Між іншим, я вам не сказала стосовно маркера початку ряду. Я його не ставлю, тому що я буду орієнтуватися по цьому кінчику, і перша лицьова доріжка, яка в мене буде йти з лицьових петель, це і буде мій початок ряду. Якщо ж вам так важко орієнтуватися, то поставте ось перед цією петлею, яку ви пров'язували першу в другому рядочку, якийсь маркер, і тоді ви по ньому будете орієнтуватися, де у вас початок ряду. Що ж, я пров'язала резинку на необхідну мені висоту. У мене це вийшло 12 см, майже 12, але ми зараз будемо ще один рядочок в'язати і розставляти зразу маркери, тому вийде 12. І дивіться, тут я вже, якщо ви не вішали початок ряду, я рекомендую повісити, тому що далі після цього ряду ми почнемо вив'язувати реглан, і щоб ви не орієнтувалися постійно на цей кінчик, тому що далі буде вже важливо слідкувати, де у вас початок ряду, то я вішаю маркер, який в мене відрізняється від решти. Для решти я буду використовувати ось такі от лампочки, і я вам забула сказати на початку відео, що для роботи ще будуть потрібні 8, або, в принципі, можна використовувати і 4 маркери, якщо рахувати петлі після першої петлі регланної лінії. Значить, і зараз ми будемо пров'язувати останній рядочок і розподіляти одразу петлі на реглан. В мене по колу 84 петлі. На регланній лінії я хочу пустити по 3 петлі. В мене буде 4 регланні лінії, тобто 3 помножити на 4 – це 12, 84 мінус 12 виходить 72. 72 я ділю на 3, виходить по 24, і по ідеї я маю виділити 24 на спинку, 24 наперед, і 24 поділити на 2 – це виходить по 12, і по 12 петель на рукава. Але так як у діток плечики дуже малесенькі, я заберу по 2 петлі з рукавів і віддам їх наперед і спинку. І того в мене вийде 26 петель спина, і 26 петель спинка, і на рукава по 10 петель. Оцей ось початок ряду в мене буде посередині спинки. І тепер, значить, в'яжемо останній ряд резинки і розставляємо маркери. Так як спинка в мене 26 петель, це її серединка, я пров'язую 13 петель і ставлю маркер. Цей останній рядочок я ще буду пров'язувати по візерунку резинкою 1 на 1, а вже в наступному рядочку я перейду на спиці на розмір більше і почну вив'язувати реглан чисто лицьовою гладдю. Рахуємо 13 петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ставлю маркер, пров'язую 3 петлі реглану, 1, 2, 3 і знову ставлю маркер. Тепер я пров'язую плечі. На плечах у мене по 10 петель.
9, 10. Пров'язала 10, маркер. Тепер знову 3 петлі реглану. В принципі, ви на реглан можете виділяти будь-яку кількість петель. Ставимо знову маркер. І тепер пров'язуємо 26 петель переду. 25, 26. Є маркер. Знову 3 петлі реглану. Маркер. 10 петель рукава. Маркер. Три петлі реглану. Останній маркер. І в нас має також залишитися 13 петель до маркера початку ряду, тому що 13 ми вже пров'язали. Рахуємо. 11, 12, 13. Це вірно, ми розподілили правильно. Зараз я поміняю одну свою спицю на пів розміру більше. Замість четвірки кубічної я беру 4,5. Це ця спиця, якою я в'яжу. Спиця, якою я подаю петлі, я залишу так, як в мене є, тому що вона у в'язанні ролі не грає, а петлі будуть по ній сковзити легше. Ви ж, якщо хочете, то ви можете зараз на лицеву гладь також взяти спиці на пів розміра, або можна навіть і на розмір взяти більше. І тепер тут ми з вами вже будемо починати вив'язувати реглан і робити прибавки в регланних лініях. І далі в'яжемо ми просто лицьовою гладдю. Пров'язуємо петлі до першого маркеру. І тут дивіться, вам тепер зараз оці виворітні петлі потрібно пров'язати правильно, щоб вони також не були перехрещені. Так як моя права дужка дивиться назад, то я пров'язую лицьову за задню стінку. А права дужка лицьової петлі дивиться на мене, то я пров'язую за передню дужку. Щоб ви отут лицеві не пров'язували схрещені, воно насправді навіть і дуже незручно це робити. Пров'язуємо петлі до першого маркера і там будемо робити перше додавання. Додавання в регланних лініях ми будемо робити через ряд. Так, дов'язали ми до першого маркера і тепер будемо робити додавання з притяжки з нахилом вправо. Я піднімаю ось цю притяжечку і надягаю її ось так от на спицю. І тепер за оцю передню дужку, вона виходить ліва. Тут можна отак от собі трішечки цим маркером відтягнути петлю, можливо, буде вам легше так пров'язувати. Ви пров'язуєте схрещену лицьову. Ось так вона виглядає. Далі пров'язуємо петлі регланної лінії. Я їх просто також пров'язую лицьовими, так як і регланна частина моєї маніжки. Маркер перезнімаємо, і тепер ми будемо робити додавання з нахилом вліво. Я так само піднімаю притяжку, надягаю її таким чином, щоб тепер ця права петля була до мене. І пров'язую за задню стінку її схрещеною лицьовою. Отак. Пров'язуємо петлі рукава лицьовими петлями. І зараз вам в наступній регланній лінії ще раз покажу, як я роблю додавання. В принципі, ви можете робити додавання будь-яким іншим способом, яким вам подобається. Можна робити з накидів, можна не пров'язувати схрещені, тоді у вас буде трішечки такі, от, знаєте, дирочки. Дивіться, знову ми дійшли до маркеру і робимо прибавку праворуч. Я піднімаю протяжку, ось моя протяжка, надягаю її на спицю таким чином, щоб спереду в мене була її ліва дужка. І пров'язую за цю петлю передню схрещеною лицьовою. Маркер перезнімаю, пров'язую 3 петлі реглану, маркер перезнімаю і тепер роблю наступну прибавку з нахилом ліворуч. Піднімаю. Якщо ви так само будете піднімати петлю, тримати спицю, як і минулого разу, то вам потрібно її ось так от надягнути, щоб спереду у вас була права дужка, ззаду у вас була ліва. Дивіться, для того, щоб вам легше було пров'язати петлю схрещеною,
Ну, в принципі, тут можна і так попасти, але що можна робити? Ви зразу ж, як одягаєте, ви можете зайти спицею назад, або отак от провести свою спицю поверху. І прив'язуєте схрещену лицьову. Далі я прив'язую петлі переду, і в регланних лініях знову ж буду робити такі самі прибавки. Наступний другий ряд я буду прив'язувати без прибавок. В третьому я буду знову робити прибавки в регланних лініях. І так кожен парний ряд ви пров'язуєте просто за візерунком без прибавок, і в непарних рядах, перший, третій, п'ятий, сьомий, дев'ятий, ви пров'язуєте, робите по регланних лініях прибавочки. Тут довжину ви, в принципі, можете редагувати самі, яку забажаєте. Я буду в'язати десь всього такою лицевою гладдю 18 або 16 рядочків. Зараз зв'яжу, подивлюся, і далі буду робити закриття. Закриття я до вас також під'єднаюся, покажу, як я роблю закриття. У мене закриття виходить ось тут, бачите? Це типу імітація також болгарського зачина. Ми тут починали в'язати болгарським зачином, і будемо робити ось таке закриття. Воно насправді виглядає досить ніби об'ємно, але воно практично на тілі не відчувається, і ваша маніжка не буде загинатися. Як варіант, ви можете робити не таке закриття, ви можете пров'язати в кінці декілька рядочків просто хустковою гладдю, і тоді у вас також не буде загинатися край полотна. Але я саме покажу вам ось такий от метод, мені подобається, як воно виглядає з таким початком. Тому в'яжіть тепер реглан, скільки вам необхідно, і зустрінемося на закритті. Давайте ще раз вам покажу, як я роблю прибавки, так як я дійшла до регланної лінії останньої. Я вставляю спицю, підхоплюю протяжку, надягаю притяжку на спицю таким чином, щоб права дужка була ззаду, ліва спереду. Далі я собі цим маркером можу трішечки відсунути петлю, щоб мені було зручно в неї попасти, і пров'язую лицьову схрещену з нахилом вправо. Перекидаю маркер, пров'язую 3 петлі регланної лінії, перекидаю маркер, і далі для зручності я спицею підхоплюю петлю типу ззаду до себе, накидаю її на спицю, і тепер моя робоча спиця, вона зразу знаходиться ззаду, і я пров'язую схрещену петлю з накидом ліворуч. Дов'язую петлі, які в мене залишилися, і буду починати в'язати другий рядочок без прибавочок. Тому в'яжіть необхідну вам довжину і зустрінемося, коли будемо робити закриття. Що ж, ось я і пров'язала свою регланну лінію. У мене тут вийшло 15 рядочків. Далі я вже не буду в'язати, тому що я хочу влізти в один моточок і не розпочинати наступний. А ви ж цю довжину можете варіювати, як вам буде зручно. Для цієї маніжки я пров'язувала 17 рядочків, і її довжина до початку закриття була 6 см, а тут у мене зараз виходить 5,5 см. Але мені, в принципі, для моєї донечки цього буде достатньо. І зараз я вам покажу, як я буду робити ось таке от закриття, як в цієї маніжки, типу імітація болгарського зачина. Це закриття відбувається в 3 ряда. Перший і другий ряд ми в'яжемо лише виворітні петлі таким чином. Першу петлю я пров'язую виворітньою петлею, наступну петлю я знімаю, нитка перед роботою. Третю петлю я знову пров'язую виворітньою петлею, четверту я знімаю. І так ви в'яжете до кінця рядочка. Одну пров'язуєте виворітньою, наступну знімаєте, нитка перед роботою. Так в'яжемо весь рядочок, зустрічаємося на початку рядка, покажу, як в'яжеться наступний рядочок. І маркери, там, де ми помічали наші регланні лінії, вже можна знімати, тому що вони нам вже не потрібні. Ми вже будемо робити закриття без будь-яких прибавочок. Ось, я дов'язала перший рядочок закриття до кінця, і останню петлю я зняла, нитка перед роботою. Перекидаємо маркер, і наступний ряд ми тепер пров'язуємо аналогічним чином, тільки ту петлю, яку ми знімали, ми пров'язуємо виворотньою, а ту, яку ми вже пров'язували, ми знімаємо, і нитка так само перед роботою. Першу петлю ми тоді
Пров'язували, зараз ми її знімаємо, нитка перед роботою, а другу петлю ми знімали, зараз ми її пров'язуємо виворітньою. Третю петлю ми пров'язували, її знімаємо, четверту пров'язуємо. І так в'яжемо до кінця рядочку. Так, в мене залишаються 2 петлі мого другого ряду обв'язки. Я ту, яку прив'язувала в попередньому ряду, знімаю, і останню я пров'язую. Все, далі маркер можна знімати, початку ряду, він нам не потрібен. І далі ми робимо звичайне класичне закриття. Ми петлю пров'язуємо, тільки дивіться, щоб вона була не перекручена. Я пров'язую за задню стінку, я пров'язую наступну петлю і першу петлю накидаю на другу. Пров'язую наступну петлю і попередню накидаю на неї. І так ми закриваємо наші петлі до кінця рядочку. Ось таке от виходить закриття. Зараз трішечки більше пров'яжу і покажу вам, як воно виходить. Ось, друзі, я закінчую закривати свою маніжку, пров'язую останні петелечки, і моя ниточка вже закінчується. Я, можна сказати, розрахувала просто до останнього правильно. Хоча в мене були такі думки, що мені може не вистачить. Бачите, скільки мені лишається. Далі цю петлю я витягую повністю, і потім голочкою я її вже обережно сюди підтягну і підшию. Таке виходить закриття. Зараз воно трішечки закручується, але після прання, бачите, от на цій маніжці, воно виглядає досить нормально і гарно лягає якраз по плечикам дитинки. Тут я в себе трішечки останній оцей ряд, коли закривала петлі, затягувала, щоб мені точно вистачило нитки. Ви ж коли закриваєте, то в'яжіть його відносно вільно, щоб воно було трішки еластичним. Хоча цей край, насправді, таке от закриття, воно, я б не сказала, що воно дуже еластичне. Ось я закінчила закривати маніжку, я її тільки що трішечки відпарила для того, щоб вона мала більш охайний вигляд. Останню петелечку я витягнула, і зараз вам покажу, як я завершую саме в'язання. Я беру голочку з тупим кінцем, і тепер тут от дивлюся, куди мені його можна гарно так завести, для того, щоб зробити ще одну таку, типу, знаєте, перемичку, для того, щоб воно виглядало гарненько. Можна, наприклад, спробувати вставити отак от сюди, трішечки підтягнути, і тепер з цієї сторони я десь так само входжу от під цю перемичку, щоб воно виглядало як петелька, і десь сюди назад під таку от бокову перемичку теж підтягую. Отак воно буде виглядати. І тепер цю ниточку можна просто, беручи отак от ці такі от дужечки, заходячи по діагоналі в них, заховати. Я ж зроблю, дивіться, ось так от я пропущу через одну таку перемичку. Далі я свою ниточку, так як вона в мене складається з 4 ниточок, я її розслою по 2 ниточки в кожній. 2 і 2. Зараз тут все розплутаю, бо воно трішечки, бачите, заплутане. Розкручу його. Є. І я буду зав'язувати маленький вузлик. Одну половинку, яку я відділила, там, де 2 ниточки, я беру і десь ще через якусь отак от дужечку продягаю. А ці 2 ниточки залишаються там, де я їх проділа в перший раз. Далі я зав'язую на 2 вузлика, не сильно затягуючи ці 2 ниточки. Цей вузлик, він в полотні взагалі не буде відчуватися. І тепер кожну із цих ниточок я ось так от голочкою, можна, в принципі, також використовувати для цього гачок, я заходжу за оці отак от перемички і по діагоналі я їх розвожу в різні сторони. Отак от. В цю я зайшла, тепер сюди, сюди, сюди. Ну і давайте ще разочок. Сюди, сюди.
І цю ниточку я завела. Далі я вдягаю іншу. В принципі, це можна робити і звичайною голочкою з гострим кінцем, але це менш зручно, тому що ви будете піддягати, задівати ниточки своєї маніжки. Ось так от по діагоналі я цю ниточку теж розвожу в іншу сторону. Можна так залишити, можна, давайте ще трішечки продягну. Бачите, ви коли піддягаєте ці от перемички, то з цієї сторони голочку не видно. І ви коли витягнете ниточку, її також не буде помітно. Далі я ось так от трішечки розтягую і ці ниточки обрізаю. Що ж, отака маніжка в нас вийшла з одного моточка пряжі Gazelle Baby Wool XL. В мене пішов рівно моточок, маніжка важить 50 грам. Тобто з одного мотка такої пряжі ви можете зв'язати маніжку на дитину віком 2-3 рочки, я думаю, цього буде досить. Якщо ж, наприклад, робити одинарну горловину, а не подвійну, то вам вистачить одного моточка і на більший вік. Цю маніжку ви можете, в принципі, за своїм бажанням модифікувати, якщо ви хочете її зв'язати, таку, знаєте, типу як нагрудник, вив'язати довше перед, чи вив'язати довшу спинку. Можна іншим варіантом в'язати реглан. Мені ж, в принципі, подобається такий варіант, він, мабуть, найпростіший у виконанні. Я вам дуже вдячна, що ви в'язали зі мною. Сподіваюся, що ваші дітки будуть утеплені. Буду вам вдячна, якщо ви в коментарі напишете, наскільки був зрозумілий мій майстер-клас, щоб я знала, що мені потрібно довершувати свої скіли в поясненні. Буду вдячна вам за лайк, за підписку на мій канал, якщо ви до цих пір на нього не підписалися. Цього року я планую знімати такі не тільки влогові відео, але й навчальні відео для того, щоб розвивати наш україномовний YouTube, тому що зараз в пошуку все одно ще дуже багато видається російськомовних відео, майстер-класів, а нам потрібно з цим всім щось робити і розвивати нашу українську в'язальну культуру. Ще раз вдячна за те, що ви були зі мною. Вам всім я бажаю мирного неба. Все буде Україна! Побачимося з вами в наступних відео. Бувайте!